якщо, наприклад, і ви зазначали, зокрема, на початку, і так воно є, що якщо людина похилого віку, то в неї вже більше, скажімо так, букет хвороб може так, бути. Так. З якими хворобами не можна щепитися людям похилого віку? Це практично, протипоказів до вакцинації ковідне практично немає. Це тільки тяжкі алергічні реакції на будь-який компонент вакцини, або окремі деякі онкологічні захворювання. Все, більш нічого. Окремо і додатково треба людям таким проходити діагностику в сімейного лікаря, аби звернутися до пунктів вакцинації? Ні, люди, які такі стани мають як протипокази, що можна визначити, їх визначає сімейний лікар перед тим, як допустити або не допустити на щеплення. Всі інші стани, які б не були у людини, не є протипоказом до щеплення. Якщо, наприклад, хтось може бути застуженим, відчувати в собі ознаки застуди, ось тут як порадити? Це тимчасові протипокази. Тобто, якщо невисока температура до 38, навіть не є протипоказом. Ну, тут людина сама може відмовитись, боячи за свій стан. Але якщо вона не боїться за свій стан, то їй не є протипоказом. Там лікар визначить, або це просто підвищення температури, або це якийсь вже там стан той же коронавірусної хвороби. Там є і деякі симптоми, по яким можна визначити, це вже людина хворіє чи ще не хворіє, чи що щось. Там вже безпосередньо лікар буде визначати, чи може її щепити, чи не щепити.